Доброго ранку всім, хто прокидається на «Правда» тут. В студії працює Ольга Веремій. Наразі час новин, а це означає, що найближчим часом говоритимемо про головні події України та світу, які ви не можете пропустити. В тому числі і про таке. Уляна Супрун за легалізацію канабісу. Чому очільниця МОЗу закликала українців голосувати за відповідну петицію на сайті Верховної Ради? Хто із кандидатів у президенти найбільше витрачає грошей на агітацію? І на сам кінець про резинову парковку у Таїланді. І розпочнемо із ДТП на Одещині. Поблизу села Миколаївка на трасі Одеса-Ізмаїл не розминулись легковий автомобіль, мопед та маршрутне таксі. На жаль, не обійшлось без жертв. Загинула одна людина. Це була пасажирка мікроавтобуса. Ще 13 отримали поранення. Постраждалих госпіталізували. Наразі ними опікуються медики. А інцидент розслідують правоохоронці. Уляна Супрун за легалізацію канабісу. Очільниця Міністерства охорони здоров'я повідомила, на сайті Верховної Ради вже навіть зареєстрована відповідна петиція. Більше того, вона закликає українців за неї проголосувати. Супрун пояснює, все заради медицини та науки, адже марихуана допомагає полегшити страждання у низці важких захворювань, тому використання його в лікувальних цілях – нормальна світова практика. Смерть на уроці хореографії у Кам'янському, що на Дніпропетровщині, під час занять танцями померла 9-річна школярка. Дівчинці раптово стало погано і вона знепритомніла. Більше про трагічний випадок розповімо просто зараз. Дівчинка, як зазвичай, прийшла у цей зал на тренування. Під час розминки дитині раптово стало погано. Вона знепритомніла і впала. Це був мій вихідний день. Я сиділа вдома, мені позвонили знайомі, я живу тут рядом. Сказали, що произошла така ситуація. В клубе на занятиях умер ребенок. То есть я сначала не поверила, я перезвонила, уточнила информацию у полиции, мне ее подтвердили. Я пришла в тот момент, когда уже выносили тело ребенка. Дівчинці одразу кинулися надавати до медичну допомогу, втім врятувати її не вдалося. Школярка померла ще до приїзду медиків. Викладачі кажуть, проблем зі здоров'ям у неї не було. Фізичні заняття дитина відвідувала в основній групі. Є в нас медична довідка про те, що вона не стоїть ні на якому обліку, нічого, проблем зі здоров'ям немає. Про Ліану, так звали дівчинку у школі, кажуть, вона була активна. Вчилась у 4 класі і танцями займалась 5 років. А 29 січня мала святкувати день народження. Їй мало виповнитися 10 років. Дівчинка була життєрадісна, завжди була в колективі. Ми збираємося, школа збиратися на похорони. Заняття у гуртку тимчасово зупинили. На даний час правоохоронці з'ясовують причину смерті дівчинки в рамках відкритого кримінального провадження з попередньою кваліфікацією, стаття 115 з позначкою нещасний випадок. За попередньою інформацією від судмедекспертів, дівчинка мала хворобу, яку медики не діагностували. Наразі точну причину смерті з'ясовують. Нагадаємо, схожий випадок стався минулого року на Волині. Там під час уроку фізкультури померла 6-річна дівчинка. У її медичній довідці також не було протипоказань для занять фізкультурою. Аби вберегтися від біди, нагадують лікарі, потрібно щороку проходити медогляд. Новини «Правда» тут. Його не злякала крижана вода та мороз. Заради порятунку чотирилапого хлопець пірнув в озеро. Інцидент трапився в Дніпрі. На героїчний вчинок ресторатор Владислав Шпаченко наважився одразу. За 100 метрів від водойми він почув скавчання собаки. Не розгубився, набрав 101, втім чекати на рятувальників не став. Власниця допомогти тварині не змогла через слизькі схили. Більше того, вона сама ледь не провалилася у воду. Врятований цвершнаусер почувається наразі добре. Відтепер дощ, туман та обмежена видимість українським рятувальникам не страшні. До України прибув вже третій французький гелікоптер для спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби ДСНС. Загалом, за допомогою цих потужних вентокрилів контролюватимуть державний кордон, ліквідовуватимуть пожежі, а правоохоронці шукатимуть злочинців та зниклих безвісти. Особливості авіаційної системи МВС знають наші журналісти. Французький гелікоптер на українських просторах. На базу Державної служби з надзвичайних ситуацій у Ніжині прибув гелікоптер H-225 «Супер Пума». Це вже третій вертоліт, доправлений в Україну в рамках співпраці з Францією. В цілому, ці нові вертольоти будуть функціонувати на ряду з тими, які у нас вже є, і будуть знаходитися в пограничній службі, в поліції, в службі чрезвичайної ситуації,
і в Національній гвардії. Вертоліт H-225, обладнаний медичним устаткуванням, має найвищу в галузі характеристики швидкості, дальності польоту, завантаження та надійності в категорії 11-тонних двигунових машин. Він здатен перевозити на своєму борту до 24 осіб. Техніка також дозволяє здійснювати посадку на льоду та опускатися близько до води. Крім того, машина зручна і комфортна у керуванні. В арсеналі чернігівських рятувальників це вже друга така. Я, як голова служби з надзвичайних ситуацій, дуже радий тому, що сьогодні у нас в нашому авіаційному загоні з'явився вже другий гелікоптер H-225 «Супер Пума», який буде виконувати завдання, визначені для ДСНС щодо пошуку і рятування, аеромедичної допомоги, гасіння лісових пожеж і виконання інших завдань за призначенням. Урядовці запевняють, усі авіаційні підрозділи внутрішніх справ України працюватимуть як єдине ціле. Якщо у певному регіоні надзвичайники не мають вертольота, а допомога потрібна терміново, то порятунок можуть здійснити гелікоптери інших рятувальних служб. З отриманням цих гелікоптерів, з підготовкою льотного складу, ми найближчим часом вже приступимо до виконання цих завдань. Гелікоптер уже пройшов усі необхідні процедури розмитнення та готовий приступити на службу до українських рятувальників. Підрозділи ДСНС будуть використовувати його під час аеро- та медичної евакуації. На авіаційній базі вже звели 4 ангари для зберігання нових гвинтокрилів. Крім того, саме тут планують створити базу для надання сервісного обслуговування для всіх вертольотів системи авіаційної безпеки України. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут». Громадянська організація «Опора» дослідила, хто із кандидатів у президенти найбільше витрачає грошей на агітацію. У абсолютних лідерах діючий гарант Порошенко, реклама охоплює 24 області, та лідер «Батьківщини» Тимошенко, яка відстає лише на один регіон. Так само активними, але менш територіально розгалуженими є агітаційні кампанії Олега Ляшка та Андрія Садового. А от навпаки, з регіональним ухилом були агітаційні кампанії Вілкула, Бойка та Капліна. І взагалі не рекламували себе Скоцик, Насіров, Мороз, Конацький та Данилюк. Українські кіборги визначились тим, кого підтримуватимуть на президентських виборах. Під час візиту очільниці «Батьківщини» на Чернігівщину боєць 80-ї бригади Микола Маньо заявив, що саме Тимошенко має стати наступним українським гарантом. «Побратими України – це є сама потужна організація на Україні, де служать країні, воїни, котрі захищали і в 14-му році, ви знаєте, як ми пішли, хто в тапочках, хто в чому. Нам не є стидно, що ми стоїмо, хто боси. Нам не є стидно, що ми стоїмо коло лідера нації України Юлія Володимирівна Тимошенко. Чоловіки, що пройшли війну, захищали Донецький аеропорт, певні, країні потрібні зміни. І вбачають вони ці зміни саме в новому президентові, який готовий до рішучих рішень. Свій вибір кіберги зупинили саме на керівниці «Батьківщини». Військовики запевнили, це їхня чітка позиція. Дорогі українці, я вам повідомляю, що ніхто нічого не платить. Ми особисто самі прийняли рішення підтримати нашого президента, а також Верховного Головнокомандувача Збройними силами України Юлю Володимирівну Тимошенко. Вода для киян подорожчає. Тарифи на послуги Київводоканалу зростуть вже з 1 лютого. За холодну воду жителям столиці доведеться платити більше на 11%. За один куб – майже 22 гривні. Відповідні рішення у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняли ще у грудні, після відкритого обговорення проекту постанов. І знову пікети під Дабі. Уже кілька тижнів громадські активісти не полишають тему хабарництва в Державній архітектурно-будівельній інспекції. Адже там, на переконання активістів, видають незаконні дозволи на забудову. Як цього разу відстоювали своє та чи почули людей, далі розкажуть мої колеги. Уже вкотре активісти з різних куточків Київської області пікетують проти смотрящих у такій держструктурі, як ДАБІ. Мовляв, відомство корумповане, а злочинна діяльність його працівників може призвести до людських смертей. Як приклад, активісти наводять безвідповідальну видачу дозволів на зведення автозаправних станцій. Очільниця громадської організації «Всеукраїнський антикорупційний альянс» Людмила Ющенко вже неодноразово зверталась у ДАБІ, писала скарги, звернення та все намарно. Ми вимагаємо проведення перевірки по діяльності у останніх дозволах, які видала, підписала директор департаменту дозвільних процедур ДАБІ. Ми на час розслідування ми просимо відсторонити її від виконання обов'язків. Після перевірки детальної ми все ж таки вимагатимемо її звільнення.
Тож, аби привернути увагу до проблеми, активісти прийшли під стіни, за якими тривав форум, просторове планування, як будуть розвиватися громади. Тут обговорювали містобудівну документацію, яка є основою забудови територій та планування розвитку міст. На заході мав би бути присутній і заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Льва Парчхаладзе громада сподівалась зустріти перед конференцією, аби той почув людей і вплинув на корупційні схеми, що вирують у ДАБІ. Така інформація, що буде Льва Парчхаладзе, ми хотіли б йому донести свою позицію, можливо, він би нас дослухався до нас і допоміг. Однак кілька годин очікування на морозі не принесло жодних результатів. Чиновник не знайшов часу, аби відвідати захід чи то поспілкуватися з людьми. Активісти ж надії не втрачають, обіцяють знайти метод, викорінити корупцію та позбавити корупціонерів їхніх посад. За останній лише час спеціальних дозволів чиновниця видала на зведення заправок «Авантаж» з порушенням чинного законодавства. Адже кілька АЗС вели в експлуатацію, навіть коли там були відсутні резерви з водою на випадок надзвичайної ситуації. Нема безпеки, і я сам, у мене є автомобіль, сам користуюся автомобілем і переживаю за те, що мало ли, що може відбутися. Ми бачимо, що горять торгові центри, горять військові склади, все горить, а безпеки нема. Тому я хочу, щоб цю чиновницю, яка запустила в дію цю мережу, покарали, звільнили і анулювали договори мережі заправки. Згодом люди сподівалися, що їх почують і під стінами самої ДАБІ. Утім, і тут не склалося. Вимагаємо звільнити корупціонерів та не прибувати смотрящих. На жаль, ця проблема існує по всій країні. За оцінкою експертів, містобудування, у тому числі Державна архітектурно-будівельна інспекція, є однією з найбільш корумпованих в країні. Що ніякого розвитку громад не буде, поки ДАБІ не буде виконувати свої функції, прописані законом і прописані наказами і постановами Кабміну. І я повністю підтримую людей, які вийшли і кажуть, що є чиновники-корупціонери, які сидять уже років 10 на своїх місцях, починаючи з головспеца, зараз люди виросли до директорів департаментів, і видають дозволи з порушенням державних будівельних норм. Сьогодні ж людей так і не почули. Утім, активісти переконують, не здаватимуться доти, доки їхні вимоги не будуть виконані. Новини «Правда» тут. І про суворі закони, які напередодні ухвалили у французькому парламенті. Нижня палата затвердила законопроект, направлений на боротьбу з протестами. Відтак, прикриття обличчя під час мітингів чи демонстрацій прирівнюється до правопорушення, а обвинувачений може сісти за грати на рік або ж заплатить чималий штраф – 15 тисяч євро. Спеціальні повноваження отримують і копи. Вони мають право відтепер проводити обшуки у автівках, які знаходяться поблизу демонстрацій, та речах людей. Також відомо, що досі на обговоренні частини законопроекту, яка передбачає відшкодування збитків мітингувальниками. Документ вже прокоментували у французькому МВС. Його очільник запевняє, закон аж ніяк не направлений проти жовтих жилетів. Далі проект розглянуть у Сенаті. Тайландські автомобілісти використовують на максимум безкоштовну парковку. Світ облетіло відео, на якому видно, як водії намагаються проштовхнути свою автівку на безоплатну стоянку. Так вони економлять близько 20 місцевих бат за годину. Якщо перевести на українські гроші, це близько 17 гривень. Резинова автопарковка розташована в одному із районів Бангкока. Машин тут стільки, що проїхати між ними просто неможливо. Відтак, аби втиснутися, їх не ставлять на ручник та просто руками пересувають чужі автівки. А от як вони звідти виїжджають – це вже наступне питання. Саме така кількість авто на вулицях Бангкоку призвела до того, що жителі міста потерпають від брудного повітря та їдкого смогу. У столиці Таїланду навіть припинили через це навчання, а місцеві звинувачують владу у бездіяльності. Та попри такі закиди, боротися зі смогом у місті взялися вже навіть за допомогою дронів. Чи допоможе це? Та коли школярі повернуться за шкільні парти, далі продовжать мої колеги. 437 шкіл закриті до кінця тижня в столиці Таїланду. Там уже кілька тижнів борються зі смогом, що накрив усе місто. Прем'єр-міністр Прая Чан-о-ча доручив губернатору Бангкока скасувати навчання до 4 лютого, адже, за прогнозами, забруднення триватиме щонайменше до кінця тижня. Повітря в столиці Таїланду є одним із найбрудніших у світі через вихлопні гази, близько 10 мільйонів автомобілів і парникові відходи з заводів. Цього разу ситуацію погіршує настання так званого димового сезону, коли фермери спалюють залишки сільськогосподарської продукції. Міські працівники вже розприскували воду з висотних будівель і водовозів, щоб зменшити кількість небезпечних ультрадисперсних часток пилу в повітрі. Однак ці заходи не дали значного результату. Тепер влада має намір боротися із забрудненням повітря за допомогою дронів. Цілий флот безпілотників буде розпилювати воду над містом. Таким чином вони мають охопити більшу територію.
Багато хто впевнений, що і такі заходи виявляться безрезультатними. Жителі Бангкока нарікають на, як вони вважають, незначні зусилля влади в соцмережах і пропонують вирішити проблему більш системно. Ці заходи допоможуть лише тимчасово. Якщо ми хочемо довгострокового вирішення, мають здійснюватися усі сектори, а не лише державні органи. Наприклад, приватні сектори, які займаються будівництвом. Там дуже багато будівельних майданчиків, і я бачу, що запобіжних заходів недостатньо. Цементні і вантажні автомобілі приносять пил, бруд на колесах, а також пил із будівельних майданчиків. Ці речі не контролюються належним чином. Однак влада, схоже, не бачить інших способів вирішити проблему. Губернатор Бангкока пропонує всім охочим долучитися до обговорення можливих варіантів виходу з кризи. Отже, ви хочете, щоб я нічого не робив, оскільки це не має сенсу. Але якщо я нічого не робитиму, то ви запитаєте, чому. Нехай ті, хто зараз висловлюють свої думки, приєднаються до нас. Нехай обізнані з ситуацією висловлять свої думки не іншим, а мені особисто. Я працюю над проблемою, тож дайте мені пораду. Чи знаю я все? Ні. І саме тому, що я нічого не знаю, ми зібралися тут. Будь ласка, приєднуйтесь до нас у цьому мозковому штурмі. І хоча місцеві нарікають на владу, проте вони погоджуються, що в ситуації, що несе загрозу здоров'ю, тимчасово припинити навчання в школах буде правильним рішенням. Я не думаю, що це дуже допоможе. Єдина допомога – це можливість учням не ходити до школи. Але нам потрібні ефективніші заходи для вирішення проблеми. Поки важко спрогнозувати, коли і чи стане повітря в Бангкоці частішим у зазначений термін. Проте, доки ситуація не поліпшилася, Міністерство охорони здоров'я Таїланду радить жителям міста не виходити зайвий раз на вулицю. Особливо без захисних масок чи респіраторів, утримуватися від активного відпочинку на повітрі, а також не запускати феєрверки під час святкувань з нагоди китайського Нового року, що святкуватимуть тут уже наступного тижня. Юлія Ткаченко, новини «Правда тут». 40-річний бразилець Рожеріо Мелло вразив соцмережі, продекламувавши заповідь Тараса Шевченка. Він присвятив вірш послання своїй сім'ї, а також друзям та вчителям з України. Адже саме тут Мелло й вивчив мову, якою відмінно спілкується. Чоловік навчається у Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Зворушливе відео зібрало чимало лайків та теплих коментарів. Не забудьте пом'янути, не злим, тихим словом. На цьому у мене все. Я ж з вами прощаюся до обіду. Бажаю вдалого дня та тільки хороших новин.